другої. І нехай у нас є по-рівному теж дивитися. Та вже дивитися. Смартфон F2. От тоді коефіцієнт нулі там одинички, і коли ми їх перемножаємо, то коефіцієнти додаємо множимо за модулем. І нехай у нас F2X, наприклад, має вигляд x кубів плюс x плюс 1. Жифікс має вигляд x квадратний плюс 1. Завдання – це ж знайти найбільший співвідмінник та коефіцієнти безумів. Зразу питання, скільки ми робимо ділень залишку? Ми ділимо доти, доки залишку буде, ну, в даному випадку, що? Поліном якого степеню? Він зразу буде першим. Ділимо доти, доки, доки поділиться, доки в нас вийде ділення з нульовим залишком. Доки вийде ділення з нульовим залишком. Так, ну, ділимо перший етап. Х кубів плюс х плюс 1, х квадрат плюс 1. Примножаємо на х, х кубів плюс х. О, і зразу залишилось одиниче. Ну, зараз ми цей поліном трохи змінимо, бо далі тоді вже немає чого робити. Зразу залишилась одиничка. Це означає, що f від x дорівнює g від x помножити на x і плюс 1. А це означає, що одиничку ми можемо подати як f від x плюс x помножити на g від x. Ну, дивіться, зараз я поясню способом плюсати, а я так і думала, що зараз буде питання. Чому ми не ділимо далі? На наступному кроці ми мали ділити, що у нас перша пара була оця, а друга має бути оця і залишок. Да? І оцей поліном на одиничку поділиться вже без залишку. От. Виникло питання, чому тут плюс? Тому що коефіцієнти нульові. Тому що за модулем 2, що плюс, що мінус, це одне і те ж. Звичайно, якщо перенесли оце сюди, мала б змінити знак, але мінус одиниця і плюс одиниця за модулем 2 – це одне і те ж. Бо мінус одиничка, вона сама до себе обернена відносно операції додавання. Ну, то от такий був простий приклад. Так, давайте візьмемо, це можна витирати? Візьмемо якийсь більш складний, більш складний поліномер, щоб у нас було хоча б кілька ділень. Ну, наприклад, х четвертій плюс х кубів плюс 1, а це вже буде третій кілька. Квадрат. І буде в нас х
четвертому плюс х кубів плюс х квадрат. Коли ми тут віднімаємо, а тут, оскільки поле характеристики 2, то додавання і віднімання буде одне і те ж. І тут у нас залишається, що х квадрат плюс х плюс 1. Далі що ми робимо? Ну, у цьому
поділенні. Тут ми зупиняємось, бо ми вже отримали залишок, степінь якого менша за степінь дільника. То ми записуємо вираз, який ми отримали, f від x дорівнює g від x на x і плюс, я тут візьму дужки просто для зручності, x квадрат плюс 1. Таке ми отримали. І нова пара а? Так, я просто ще запишу нову пару. Нова пара, яка тепер у нас утворилася. X кубик плюс X і X квадрат плюс 1. Це наша нова пара. Так, яка поділиться? Яка поділиться? Ну, поділиться. Якщо ви маєте X куб плюс 1. Зараз ми X куб плюс 1 розділимо. Так. Значить, x куб плюс 1 на x квадрат плюс 1, ну так, x куб плюс x, тут все зрозуміло, буде x, залишок нульовий, і нова пара, яка у нас утворилась, яка x квадрат плюс 1 і 0. Їх найбільший спільний дільник вирівнює x квадрат плюс 1. Ну і виразити найбільший спільний дільник за цього рівняння, то x квадрат плюс 1. Так, я вам пишу, що це найбільший спільний дільник пише. І x квадрат плюс 1 вирівнює f від x на одиничку плюс g від x на x. Оце наш коефіцієнт u, це наш u від x, і це коефіцієнт v. Так. Тут все зрозуміло. Ну і давайте ще змінимо ці полінови. Шостий приклад. Спробуємо x куб плюс 1. Отут у нас вийшов на нульовий залишок, отже, найбільший
всім вузільником буде ось оцей полінов. Цей полінов є найбільш спільним вузільником. Ви сказали, не є остаток вивчився. А? Не є остаток вивчився. Х квадрат плюс х, ми ще не обділили? Такий ми ще не брали полінов вже? Не було такого, так? Ну, давай це спробуємо. Х четверт плюс 1 на х квадрат плюс х. Значить, х квадрат, х четверт плюс х кубів. Залишається х кубів плюс 1. Добавляем